Вас з Різдвом вітаємо, люди! Хай настане мир усюди! Щастя, радості, років, щоб добити ворогів! Нам не треба пива, кваси, дайте нам боєприпаси. Саме кращі у нас коляди, коли гради є снаряд. Дочекались ми Різдва, бо була тяжка весна. Що не хотів би московіт, не зламати йому наш рід. Ти, Ісусе, Сину Божий, в перемозі нам поможеш. Ти люд любиш, ти благий, бо у наш час непростий. Не діждались коляди, наші доньки і сини, бо загинули за волю та за Україну долю. Щоб Різдво у кожну хату повернув додому тата. Щоб ні горя, ні біди, бо нас не перемогти. Хай замовкнуть автомати. Ми йдемо колядувати. Україна є і буде. Колядуйте з нами, люди. Україно, шлем вітання дорослим і дітям. Переможем, запануєм, заживем, розквітнем.